Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На Тернопільщині СБУ спільно з Національною поліцією по гарячих слідах затримала підривника гранати в приміщенні колишньої Білокриницької сільської ради. Підривником виявився 26-річний місцевий мешканець, повідомляють в СБУ. Це військовий, за його словами, його дістали місцеві хапуги, які нічого не зробили для армії, а тільки набивали свої кишені. Зі слів затриманого, гранату він потайки привіз із зони ведення бойових дій. У мобільному телефоні підривника правоохоронці виявили фотогранати, зроблене зловмисником за кілька годин до вибуху. Крім того, під час обшуку у його помешканні вилучено два запалювально-димові патрони. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранта кримінального провадження про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме стаття 194 – умисне знищення або пошкодження майна та стаття 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Досудове розслідування проводиться слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Тернопільської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. А військовий попереджав, ось що буде, нагадаємо. По гранатам, які один із депутатів кинув в сільсовіті Закарпаття, його фамілія Батрін. В чому суть? Сразу, хто цей чоловік? Це депутат сільського совіту із Закарпаття, який воював в 128-й бригаді. Кому треба, ті знають, через що ця бригада пройшла. Контужен, в общем, ветеран з немножко різким відношенням до життя. Він виступав категорично проти того, щоб признати роботу голови сільради удовлетворительною. І против того, чтобы ему ежемесячно платили надбавку в 50% и 100% премию ежемесячную к окладу. Он сказал, что во время войны это недопустимо. Его никто не послушал. На него откровенно забили. Просто его тупо не слушали. И все проголосовали. Он вышел, вернулся и кинул три гранаты в зал. Оправдывать я его не буду. Я не могу оправдывать швыряние гранат в людей. Но то, что его до этого довели, а тормозов после войны у человека немножко меньше становится, это факт. Посмотрим, разберется ли следствие. Кстати, многим депутатам стоит немножко подумать о том, что их действия не всегда находят поддержку у людей. А люди немножко нервные. Все очень просто. Выводов не будет. Выводы сделает следствие и суд. Но я думаю, что у многих в душе немножко что-то шевельнулось, и ни в коем случае не оправдывая депутата Батріна, многі його поняли. Кількість загиблих унаслідок підриву гранат на сесії Керецьківської сільської ради на Закарпатті зросла до 2 осіб. Про це повідомляє Офіс Генпрокурора. Сьогодні, 15 січня 2024 року, від отриманих унаслідок вибуху травм у реанімаційному відділенні помер ще один постраждалий. 47-річний депутат сільради, він працював у Керецьківській ОТГ. На посаді начальника ЦНАПу йдеться у повідомленні. За даними Офісу Генпрокурора, у межах кримінального провадження призначено низку експертиз, які наразі тривають. Остаточна правова кваліфікація дій підривника буде визначена після їх проведення. Як повідомив заступник голови Мукачівської районної ради Роман Тарабій у Фейсбук, сьогодні в обласній лікарні помер депутат Керецьківської сільської ради Мирослав Нитка. Він постраждав 15 грудня під час підриву гранат на засіданні сільської ради. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!